Спроба проникнути до гуртожитку закінчилася трагедією. На Буковині студент Чернівецького професійного ліцею залізничного транспорту намагався потрапити до кімнати по пожежному шлангу, однак не втримався і зірвався з висоти 3-го поверху, розповідають очевидці. Сталося це 19 грудня на вулиці Білоруській. У загиблого залишилася дружина та маленька дитина. Про трагедію дізнавалася Марина Черний. Не впустили до закладу через двері, тому спробували туди потрапити інакше, розповідають у студентських колах ліцею. Мовляв, молодики повернулися до гуртожитку близько 4-ї ранку, через що вахтерка відмовилася їх впускати. Проте хлопців це не зупинило. За словами студентів, одному з компанії таки вдалося потрапити всередину за допомогою пожежного шланга. Іншого ж спіткала біда. За попередньою інформацією, хлопець намагався вилізти на 4-й поверх та потрапити до гуртожитку через вікно. Втім, це йому не вдалося. Він зірвався та впав, отримавши травми, несумісні з життям. Студенти тим, що сталося, шоковані. Кажуть, Олексій був душею компанії. Це з іншої групи. А скільки йому років було? 21. У гуртожитку працівники лише розводять руками. У нас йдуть слідство, все там рішають, я нічого не знаю. У те, що сталося, не вірять і викладачі. Кажуть, це зла доля, адже хлопець був порядний та вихований. Він був віруючий, суботник, тому, в принципі, таких якихось вживаннях алкоголю, щось таке, то взагалі ні про що мова там не могла йти. У ліцеї запевняють, він був гордістю навчального закладу. На змаганнях виступав по баскетболу, по волейболу, по легкій атлетиці, я представляв наш ліцей. Ну і цього року навіть перше місце завдяки йому, перше місце серед профтехнавчальних закладів. Олексій навчався на останньому курсі і тепер проходив практику, а ночувати у гуртожитку залишився тому, що... Якраз цей день вони хотіли сходити в церкву, щоб помолитися Богу. Поки що остаточно невідомо, що стало причиною трагедії. Наразі відкрито кримінальне провадження. Полісмени кваліфікуються як нещасний випадок. Проте слідство триває. А тим часом у рідних Вашківцях Олексія провели в останню путь. У загиблого залишилася молода дружина та 4-місячна донька. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.